Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про лісову галузь, а саме як врятувати українські ліси від несанкціонованої вирубки і вивозу їх за кордон. Говоримо із народним депутатом, секретарем Комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Остапом Єднаком. Пане Остапе, я вітаю вас у нашій студії. Контрабанда лісу задає Україні десятки мільйонів доларів збитків. Власне, яка ситуація із законодавством? Ну, нарешті ми прийняли за багато років попередніх скликань парламенту, в цьому році нарешті парламент спромігся прийняти цей важливий закон, оскільки були подібні законодавчі ініціативи. Закон стосується, власне, заборони вивозу за кордон лісу-кругляка. Власне, так. Да. Прийняттям закону 1362, законопроекту, є те, що забороняється вивіз круглого лісу, необробленої деревини з України терміном на 10 років. Крім, єдине, що ми зробили виключно, крім породи сосна, яка, на яку вступить в дію заборона через півтора року, оскільки... А чому було, власне, чим зумовлено це виключно? Зумовлено це тим, що особливо в центральній Україні немає достатньо деревообробних потужностей для того, щоб переробити весь ресурс сосни, який заготовляють держлісгоспи. І було велике застереження в Державного агентства лісових ресурсів, що якщо ми заборонимо вже в цьому році вивіз сосни, то доходи держлісгоспів значно скоротяться, і це буде скорочення, зокрема, працівників лісового господарства. Таким чином парламент пішов на зустріч, і заборона буде діяти на сосну через півтора роки. Натомість на смереку карпатську, на бук, на дуб, що дуже важливо, оскільки в нас його зараз є в дефіцит, заборона буде діяти вже з цього року. Це стосується всіх регіонів? Всіх регіонів України, в тому числі Карпатського регіону, в тому числі Черкащини, Полтавщини, Сумщини і тому подібне. Тобто, по суті, заборона має діяти вже із 2015 року? Протягом цього року буде введено в дію? З кінця цього року вже почне діяти заборона. Зараз ще вивозять. Ми дали певний перехідний період, оскільки наші міжнародні партнери, які залежать, зокрема, від української деревини, вони повинні знайти інші джерела постачання продукції. І, зокрема, також ми сподіваємося, що до кінця цього року українські деревообробники розширять свої деревообробні потужності, знайдуть нові замовлення, доставлять обладнання. І, до речі, вже зареєстровані і пройшов перше читання законопроекти, які звільняють терміном на 2 роки увіз деревообробного обладнання. Таким чином, щоб український деревообробник зміг переоснастити своє виробництво, стати більш ефективним, більш конкурентоздатним на зовнішніх ринках і переробити всю цю деревину, яка залишається зараз в Україні, а раніше вивозилася. Якщо порівнювати от експорт лісу, українського лісу за кордон, скільки втратить Україна від того, що на 10 років забороняється вивіз ліса кругляка за кордон, і виграє від того, коли на нашій же ж території буде установлено це деревообробне обладнання? Україна однозначно не втратить, попри деякі зауваження, зокрема, і представників Державного лісового агентства, Україна однозначно не втратить від даного обмеження, оскільки сировина, вона в нас для цього виробляється, росте для того, щоб створювати робочі місця, перероблятись тут. Оскільки зараз ми відправляємо необроблену деревину в Туреччину, в Китай, а ви подивіться, зайдіть в будь-який гіпермаркет будівельних матеріалів чи меблів, і подивіться, чи є там продукція кінцева українського виробництва. Ви побачите паркетну дошку з Польщі, зокрема з Китаю вже почали возити. Ви побачите дитячі ліжечка з Естонії, з Прибалтики, і цілком можливо, що вони зроблені саме з української сировини. Тобто ми вивозимо сировину, платимо за робочі місця, зарплати, умовно кажучи, іноземним громадянам, і це ще також вивозить нашу валютну виручку. Найближчі роки ми очікуємо, що в Україні створиться десятки тисяч робочих місць саме в деревообробній галузі, збудуються сучасні заводи. Ви подивіться, зараз поїдьте на Франківщину, які там пилорами. Ну, жоден український підприємець не вкладав останні роки кошти в технологічне оновлення свого виробництва, оскільки з сусідньої бази в нього вагонами йшла продукція деревна на Румунію чи на Туреччину, і таким чином йому, в нього не було захищеності, він не розумів, що в нього буде ресурс для роботи стабільної на найближчі роки. Ви говорите про те, що потрібно на території України створити сучасні заводи, які, власне, будуть займатися переробкою цієї деревини, вітчизняної деревини. А, власне, за цей період, адже ми розуміємо, скільки часу пройде для того, щоб завод було створено і запрацював. За цей період що робити з цією деревиною, яка буде залишатися в Україні, оцей надлишок деревини, який залишиться в Україні? Ми вже бачимо, що відновлюють, тому що останні роки, зокрема, дуже багато підприємств просто позакривались і звільнили своїх працівників. Ми бачимо, що вже вони починають знову запускатися, тому що в грудні місяці був зареєстрований законопроект, він пройшов відповідно перше-друге читання впродовж весни, і вже відновлюються деревообробні потужності.
Ми хочемо також стимулювати відновлення цих потужностей у вересні місяці шляхом вже остаточного прийняття закону, який звільняє від мита ввезення обладнання. У вересні місяці ми проводимо великий інвестиційний форум при основній виставці деревообробного обладнання, куди запросимо інвесторів, які зараз бажають вкладати кошти, і в тому числі іноземних, і запросимо деревообробників, щоб створити майданчик для співпраці, щоб вони знайшли один одного і почали вкладати гроші саме в деревообробку. Таким чином, найближчий рік, 2-3, ми однозначно відбудуємо і відновимо нашу деревообробну потужність. Ну, що стосується якості, головне, щоб вітчизняна продукція, вироблена з вітчизняної деревини, була конкурентноздатною. Ну, ми все ще на глобальних ринках, ми не закрили те, що ми обмежили необроблену деревину, вивіз, ми не закрили себе від імпорту з інших країн, тому що деревина не тільки в Україні росте, її багато також в Польщі, її багато в Білорусі, зрештою, її багато в Німеччині і загалом по всьому світу. Тому також потрібно розуміти, що наша деревообробна промисловість повинна бути експортоорієнтованою також. А це глобальна конкуренція, а це забезпечення якості продукції. Загалом у розрізі підписаної ратифікованої угоди про асоціацію, які сьогодні потрібно виконати кроки, там, прийняти в розрізі цієї ратифікованої угоди відповідні законодавчі акти? Є величезний шмат роботи в даному напрямку, зокрема в нашого комітету з екологічної політики. Деякі законопроекти ми вже зареєстрували. Взагалі парламент декілька місяців тому прийняв так звану дорожню карту реформ в різних галузях, в тому числі і в екологічному законодавстві, де більшість законів – це євроінтеграційні закони. Так? Це виконання плану по євроасоціації. Які це саме закони? Один з дуже важливих законопроєктів, де я також є співавтором, і ми сподіваємося, що в наступній сесії парламентській він буде проголосований, це законопроєкт про екологічну оцінку. Це фактично повністю відповідає євродирективам, і також буде внесений, ми сподіваємося, урядом законопроект про стратегічну екологічну оцінку. Тобто два законопроекти, які повинні регулювати екологічну орієнтованість нашого бізнесу, зокрема новостворених підприємств. Коли ми бачимо, що будується нафтопереробний завод, чи атомна станція, чи навіть якась ферма, яка потенційно може бути забрудником довкілля, інвестор, громадськість і центральний орган виконавчої влади, це Мінприроди, повинні мати чіткі правила, яким чином провести оцінку впливу на навколишнє середовище даного об'єкту. Законопроект, який ми зареєстрували, він повністю відповідає європейській практиці, він чітко говорить, коли має бути подана і кому заява про наміри. Має бути оголошення в місцевій газеті чи пресі для того, щоб громадськість мала можливість брати участь в прийнятті рішення стосовно цього об'єкту і бути проінформована. Тобто більше можливостей буде у громадськості тепер знати про будівництво того чи іншого для об'єкту громадськості і набагато наслідки. Менше корупції, для оскільки є чіткі правила, чіткі строки, і, зокрема, для експертів і для Мінприроди, що коли має бути погоджено, яким органом, і таким чином ми залишаємо набагато менше місця для корупції. А власне, роль громадськості, чи може вона впливати на те, щоб, наприклад, при будівництві того чи іншого об'єкту, і якщо є там, наприклад, відомі там дані, да, якісь там перспективи, про те говорять, що цей об'єкт шкідливий для навколишнього середовища, чи може громадськість вплинути на те, щоб цей проект взагалі було відхилено, не будувався? Однозначно може громадськість з одного боку вплинути на те, якщо він однозначно буде порушувати їхнє право на безпечне для здоров'я і довкілля життя. Тому також вона зможе давати свої пропозиції і певним тиском зобов'язувати підприємство встановлювати більш енергоощадні або більш чисті для довкілля технології. Так? Там додаткові фільтри або кудись вивозити відходи від цього виробництва. Зараз, на превеликий жаль, ми бачимо абсолютний вакуум юридичний, зокрема, через, на превеликий жаль, останнім часом діє мораторій на перевірки, так і екоінспекція була фактично паралізована. У мене є кричущі випадки і величезна кількість відписок, коли, наприклад, будується в Хмельницькій області акумуляторний завод без жодних погоджень, по документах це склад, а фактично буквально вже проходять кінцеву стадію монтування обладнання, і громадськість, населення,
Старокостянтинова в даному випадку, вони шоковані, вони не розуміють, іде фікція повністю так званих громадських слухань, тому що немає нормального, прозорого, зрозумілого, зокрема, законодавства для того, щоб регулювати цю сферу відносин. А в такій ситуації що можна зробити зараз? В такій ситуації в нас є величезна кількість відписок. Ну, я думаю, що когось потрібно буде посадити в кінцевому варіанті заграти, тому що про це знає місцева влада, про це знають уже, мабуть, і прокуратура, і СБУ, куди ми тільки не писали. І я сподіваюся, що ми нарешті, це вже ми переходимо до корупції, до реформи прокуратури, до правосуддя, до належної роботи правоохоронних органів, до реформи екоінспекції, яка теж у нас повинна бути здійснена. Найближчим часом, ми сподіваємося, це все запрацюється і хтось понесе дуже серйозну відповідальність. Наскільки реально зупинити будівництво такого об'єкту? Зупинити, дуже важко зупинити будівництво, коли тобі говорять, що це не завод, це склад. Так, ми не знаємо насправді, чи це безпечно, чи це небезпечно. Можливо, там справді є сучасні технології, можливо, там справді немає загрози життю та здоров'ю громадян. Але ми нічого не можемо зрозуміти, оскільки немає належної інформації. Ми говоримо загалом про екополітику держави. Наскільки досконалим є правове регулювання цього питання? Є величезна кількість законодавства, яка регулює сферу відносин в екології, так. Але, на превеликий жаль, ми бачимо постійні перетрубації в Міністерстві екологічної політики, в Мінприроди, так, в Міністерстві екології і природних ресурсів. Ми бачимо також, можливо, ну, нарешті наш комітет вже почав запрацювати. Нещодавно також при минулій владі було надано величезну кількість міжнародної фінансової, зокрема, допомоги, так, і в нас було агентство з екологічних інвестицій, в нас намагалися ми вирішити питання небезпечних відходів, зокрема в Калузькому регіоні з пестицидами. Але в попередні роки ми бачили величезний обсяг корупції. Тому коли нам надали десятки мільйонів доларів міжнародної фінансової допомоги, очевидно, вона була використана неефективно. Знову ж таки, нам це все потрібно перезавантажити і найближчі роки почати вже ефективну екологічну політику в Україні. Що стосується загалом питання відходів? Потрібно міняти законодавство. У нас це не працювало, так, в нас насправді не утилізуються, наприклад, відпрацьовані мастила, які з автомобілів зливаються на СТО. В нас не проводиться роздільний збір твердих побутових відходів, і країна втрачає мільярди на цьому, так. Є невеличкі позитивні кроки з боку Міністерства економіки. Нарешті була зруйнована величезна корупційна система так званого Держекоресурси, так, коли збиралися від підприємців, від імпортерів гроші за так звану роздільну збирання і утилізацію твердих побутових відходів, а насправді нічого не робилося. Але в Україні немає наразі законодавства, яке це належним чином регулює. І, між іншим, також у вересні місяці ми будемо реєструвати законопроект про відходи тари і упаковки, який зробить правові рамки для ефективного виведення сміття з обігу, його збирання, переробляння вторинної сировини ефективного і, можливо, навіть будівництва заводів з переробки твердих побутових відходів. Коли українці доживуть до того моменту, коли ці смітники, якщо їдеш дорогами України, взагалі зникнуть? Як боротися з цим? Парламент зараз лише починає законодавчі ініціативи в цьому полі. Це комплексне питання, і воно стосується ефективної державної політики, що в нас нарешті будувалися належні полігони, для, які відповідають міжнародним стандартам для зберігання цього сміття. Потрібно завести інвестора, який збудує заводи, які будуть переробляти ці відходи, щоб ми захороняли лише те, що не можна використати і переробити для вторинних цілей. Чи це газ, чи це папір, який потім зможе бути знову перероблений, чи пластик, чи скло і тому подібне. Ми не можемо звалювати все повністю, включно з батарейками, з відходами електроніки і тому подібне, на полігон. На полігоні має зберігатися лише те, що вже не можна переробити. Найближчими роками, я думаю, Україна, ну, я думаю, 5-7 років у нас щось запрацює. Це дуже тривалий процес і не можна обіцяти людям, що у вас там через рік-два не буде свалки. На превеликий жаль, зараз держави немає ні фінансових ресурсів, нам потрібно залучати інвесторів і нам потрібно робити законодавчі рамки. Ми це вже починаємо робити. Які перспективи, що в Україні найближчим часом будуть збудовані відповідні підприємства для переробки сміття? Коли цей інвестор буде вигідно? Для цього потрібно законодавство. Законодавство ми вже буквально реєструємо і найближчими місяцями, я сподіваюся, парламент прийме. І, ну, ми знаємо, що вже інвестиції намагаються заходити в Україну. В Україні величезна кількість сміття, це є сировина, це є ресурс. Так? Але крім того, інвестору потрібно не лише законодавство, яке регулює екологію, потрібно
привабливый инвестиционный климат, належная податковая база и так далее и тому подобное. Що стосується відновлювальних джерел енергії, це забаганка України чи реальна потреба? Це болюче питання, оскільки ми зараз бачимо знову дебати, що Україна починає, наприклад, імпортувати електроенергію з Росії. Так, і є велике питання до цих кроків. Що зроблено у нас з електрогенерацією, в принципі, з енергетичним балансом? Ми бачимо з іншого боку, тобто однозначно потрібно відновлювальні і традиційні джерела енергії у нас нарощувати. Так? Ми бачимо, що будуються, зокрема, міні-ГЕС, сонячні електричні станції по Україні. Але по міні-ГЕС є величезні проблеми, тому що вони будуються в мальовничих Карпатах і певним чином, я думаю, навіть в деяких випадках суттєво порушують екологічне законодавство. Нами зараз проговорюється, і у вересні ми проведемо серію круглих столів, щоб прийняти, можливо, окремий закон, який буде захищати певні мальовничі річки в Карпатах і по Україні, де жодним чином при будь-якому варіанті, при будь-якій потребі не можна будувати міні-ГЕС, оскільки це шкодить довкіллю, це шкодить Карпатам, це шкодить туризму, зокрема, і так далі. Тому найближчим часом ми ці питання сподіваємося, що врегулюємо. От, а нехай підприємці залучають, бо тому що я знаю, що відновлювану енергетику щедро фінансує Європейський банк реконструкції розвитку, можливо, інші інвестфонди. Тобто потенційно це важливо для України, це потрібно нарощувати, але з екологічним інтересом. Загалом стосовно міжнародних договорів, які сьогодні на часі, чи заключає Україна із міжнародними представниками з іншими країнами? Україна нещодавно ратифікувала важливі угоди з приводу створення регіонального екологічного центру, так, в Центральній і Східній Європі. Раніше, ще 10 років тому, це була громадська організація в Угорщині, зараз це переросло в міжнародну організацію, і ми сподіваємося наростити співпрацю з нею. Також Україна, скажімо так, потрібно наростити зусилля, щоб ратифікувати Мінамацьку конвенцію про ртуть, оскільки в Україні є величезні запаси невідпрацьованої, неутилізованої ртуті. І в Україні, в світі це величезна проблема. Україна, на жаль, ще не ратифікувала дану конвенцію, не приєдналася до неї, не має плану дій, що робити з ртуттю, а ми знаємо, що це дуже небезпечний забрудник в Україні. І таким чином теж найближчим часом ми вже писали звернення і в МЗС, і щоб вони прискорили цей процес. Загалом, що стосується екологічної безпеки? Ми бачимо нещодавні випадки з Васильковим, ми бачимо пожежі в Чорнобилі, ми бачимо системну кризу в Держекоінспекції, тому що це фактично паралізований орган. Це все це впливає на екологічну безпеку громадян. І ми буквально нещодавно, я давав коментарі і в програму «Схеми», де вивозиться чорнобильський ліс, зокрема, по Україні і за кордон навіть на експорт. І питання радіаційної безпеки даної деревини, щоб до вас додому не потрапив там столик або дитяче ліжечко, яке фонить, це дуже важливо. В Україні практично контроль та регулювання відсутні, є системна криза. Ми бачимо, що Мінприроди певні кроки в даному напрямку робить, але вони є недостатні, тому потрібно посилювати, зокрема, кадровий потенціал, приймати, ми сподіваємося, у вересні вже закон про державну службу, який зможе оновити штат державних службовців, їхню якість. Таким чином, потрошки Україна потребує посилення екологічної безпеки для громадян. От стосовно контролю, ви кажете, що вивозиться той же ліс із території Чорнобильської території, де, власне, забруднений цей ліс. От хто буде контролювати процес у зв'язку з ухваленням закону про заборону вивозу лісу-кругляку? Ну, на жаль, між іншим, саме сосна, зокрема, саме все ж таки, якщо комусь захочеться обійти закон і вивезти за кордон. Ну, якщо за кордон вивозиться заборонена деревина, це однозначно контрабанда, там вже є відповідна відповідальність, і це потрібно контролювати митні служби, прикордонні службі. Стосовно руху деревини по Україні, зокрема, з Чорнобильської зони, останні роки Україна, між іншим, багато чого зробила в цьому напрямку. Це система електронного обліку деревини, де кожне дерево, коли воно зрубується, воно отримує унікальний електронний чіп. Там, між іншим, є величезні
підозри по корупції, так, бо тому що при Януковичу втридорого ця система купувалася, бірки і так далі. Це електронний чіп передбачений на кожне дерево? Так, бірка, яка на кожне зрубане дерево, так, крім там фактично дров, так, на дрова, це занадто дороге задоволення. Але в системі лісового господарства, де є лісгоспи, які підпорядковуються Державному агентству лісового господарства, згідно правил електронного обліку деревини, кожна колода повинна мати електронний чіп, який вноситься в систему, і фактично можна побачити, де це дерево зрубалося, куди воно поїхало і так далі. Якщо, умовно кажучи, ви бачите, що їде машина без таких чіпів, це або контрабанда, або, між іншим, і це ми теж сподіваємося найближчим часом вирішити, і в нас 30% лісів в Україні – це ліси в комунальній власності і які там окремими так звані агроліси. І, між іншим, Чорнобильська пуща – це теж окреме підприємство. Ну, умовно кажучи, держава в державі, тому що там Державне агентство лісових ресурсів нічого не контролює фактично. І тому ця деревина не є чіпована. Ця деревина їде по Україні і не можна відслідкувати її справжнє походження. Тому найближчими роками однозначно нам потрібно встановити електронний облік деревини по всій Україні і чітко розуміти, що деревина без таких електронних чіпів, вона є незаконна. А коли може запрацювати цей електронний облік? По даним, то, що я спілкувався з Держлісагентством, вони, я думаю, навіть до кінця року в себе, на своїх підприємствах... Будуть просто зобов'язані. Так, вони це нарешті вже повністю впровадять. Між іншим, навіть є система так званих GPS-моніторингу, де кожен лісовоз має GPS-маячок і теж в режимі реального часу ти бачиш, цей лісовоз вночі десь поїхав, і також контролює, що теж добре, злив бензину, використання палива. Є такі напрацювання, останніми роками Україна потихеньку до них йшла, на жаль, з елементами корупції в закупівлях, але нам потрібно зараз ці всі напрацювання використати на те, щоб воно нарешті зменшувало зловживання. А як бути, власне, із зеленими насадженнями, я маю на увазі ялинки, сосни, які щороку зрубують просто в величезній кількості, аби прикрасити свою оселю? Ялинки і сосни теж, вони, до речі, теж чіповані, тому на ринках, де ви купуєте, маєте такі електронні бірочки. Якщо їх немає, то це однозначно деревина нелегального походження. Але ж це означає, що українець її може не купить, адже вона може бути дешевше. Це вже культура і традиції наші, так, що на Новий рік ми ставимо ялиночки. При нормальній роботі лісогосподарських підприємств ці сосни, вони вирощуються на спеціальних плантаціях, це їхній термін, скажімо, зростання, і вони постійно засаджують. Це для них бізнес, насправді. Тому десь там в Карпатах чи в лісах, які тільки засаджені, ну, вони і доглядають за ними, щоб вони гарно виглядали і тому подібне. Тому я не думаю, що це є велика проблема, найбільша проблема для України. Для нас зараз найбільше це нелегальні руки, корупція і експорт деревини з елементами корупції, які ми нарешті припинили. Дуже вам дякую за розмову. Остап Єднак, народний депутат України, секретар Комітету з питань екологічної політики, природокористування, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.